Вітання. Матч між Манчестер Юнайтед і неізбежністю. Ну, традиційні кольори для обох команд. Червоний у МЮ, ну і такий, я би назвав його малиновим, мабуть, на противагу кольорам МЮ, кольори у неізбежності. Одразу впадає в око, що суто кількісно саме гравців неізбежності сьогодні більше, ну і так, навскидку, мабуть, саме вони виглядатимуть фаворитом у цій зустрічі. Є у них і підтримка вболівальників сьогодні, але, думаю, МЮ вже показали і не раз, що вони міцний горішок, якщо так можна висловитись про команду. І ніколи не віддають, ну, верніше, майже ніколи не віддають перемогу суперникам без бою. Побачимо, наскільки виправдаються мої такі очікування. Можливо, МЮ їх спростує, а можливо, і надійно, і міцно захопить ініціативу від початку, а можливо, і цілком справдиться. В будь-якому разі можна відмітити, що характерно для неізбіжності більше стиль зі ставкою на контроль м'яча, а от і такий більш впевнений, переконливий. МЮ, як правило, старається більш такий драйвовий, як би так висловився, футбол, який подекуди називають «бій-біжи». Ну, цей стиль, в усякому разі, для них трохи більш притаманний. Тримає зараз саме неізбіжність м'яч. Свідерський. Хороша, за задумом, як на мене, комбінація, але не зовсім добре спрацював. Просто злітає м'яч з ноги у Олексія в цьому епізоді. І удар в бак-аут. Розігруватимуть червоні. Мінчук тримає м'яч, але, схоже, потрапив, так би мовити, в затик. І довелося розгружати обстановку. Тут не найбільш переконлива передача, але Каш все ж впорався. Ошибаюсь, там Асіюк. Нет сегодня Русина, как я понимаю, или на замене он, возможно... Ну, в заявке он точно есть. А, тогда так значит, есть. Есть шансы его побачить сегодня на поле. Манчестер разбор не так хорош. Аюк вчера не смог приехать на эту встречу. Хамлиши еще не вернулся в Украину, поэтому придется не просто Манчестеру связаться с неизбежностью сегодня. Мельченко непогано прорвався на Свідерську, то б'є. І досить хороший удар. Довелося Гмирі попрацювати. Свідерський одразу ж пробиває. Блокує цей постріл Орлов. Матюша одразу ж далі на Свідерського, той б'є, а Фар на себе приймається. Передача. Верніше удар, перепрошую, Ткач. Назад у гру. Ну, дає свисток тут арбітер і, як на мене, підстави для цього усі є. Ну є вибір з варіантів, знизу, дальній удар. Але... І сам навішував. Перший м'яч, якраз таки, третій номер. Свідерський. Шам притримує м'яч. Далі, на Овсяника. Каменчук. Орлов ставить корпус Орлов, а на прострільну передачу нікого там нету. Матюша притримує далі на Свідерського, то через центр. Ну, непогано, наче розігнували, але от остання передача. Якась невпевнена така. Хохлов. Русин. Олександр з м'ячом. Рудишин будет разыгрывать, играет на Русина.
Далі Козлов в центрі поля. Січкар, Нарусіна, Ходаковський. Льот, хороша нагода. Удар, поперечка на добуванні Козлов, але вийшов радше простріл. Небезпека не вшукає. Ще одне подлучання у каркас воріт. І таким чином заробляють кутовий Нізбітниць. От пас перший по-справжньому гострий момент у матчі. Русін притримує на Хохлова, а той вже... На Січкаря. Січкаря отыграв назад. На ткача Русін. Снова на Січкаря удар. Третій раз уже, друзья, в каркас попадает за совсем немного сыгранного времени. За 5 минут. Русін на Ходаковского. Ходаковский. Справжній штук, що не довелося витримати Манчестеру. Ох, намагається поборотися. Ну що, зачепився за м'яч. Ну останню буквально мить просто на винос відіграв Русін. Усяник. Аменчук. Удар. Вдається, хочу дотягнутися. Така свою на відповідь Манчестера, але, як на мене, набагато гостріше виглядала та попередня тривала атака від Нізбірних. О, так все ж був. Чи це мені здалося? Ну, в будь-якому разі арбітер іншої трохи думки і м'яч у Нізбірних. Кудаковський, лінійний пас вперед. Ну і одразу вже всяник нав'язує боротьбу. Овсяник на Хауляка. Дальний удар. Ну, ткача таким не напугать. Александр Нарусіна играет. Вводит мяч, будем так правильно говорить. Рудишин. Русін. Ходаковский активно предлагает. Пока что только лишь сейчас мяч получает. Дмитро, скажи, и сам запутався. Пробитай кішап, тим самим майже відповідає. Овсяник. Тримання, ач, трошки заспокоїли зараз Манчестер. Буде така спроба поштовхувати там спину Хауляка, але свистка немає. Русін. Хотів Олександр пробитися, не вийшло. На центр Овсяник первый. Русін расправляется классно с футболистами Федькевичем и Овсяником. Но потом уже, конечно, жестко в отбор пошел. 10-й номер. Ну, як на мене, безнадійно від початку це все якось виглядало. І зрештою м'яч опиняється у Манчестера. Да. Чи не поспішаючи, сьогодні він наче голос спокою в команді не вперше так заспокоює. Ну, у нього така манера, мінімальна емоціональність, чесно кажучи, сам. Мінімальна. А полезних дійсно багато діло. Хохлов зіграв на Свідерського. Не зовсім дали удар. Єдиний перший тут на підборі буде Андрій. Щоправда, Фар намагається попросингувати. Кать, завантажив вперед. Не без боротьби, але залишити у себе м'яч неізбіжності вдається. Матюша на Хохлова. Хохлов на Свідерського. Неточний пас. Касання. Треба зіграти так стінку. Овсяник на Хауляка. Хауляк на Хішама. Свідерський на Матюшу, але якраз от втримати Іману не вдається. Шам притримує, шукає із продовження для атаки, ну і зрештою вирішив на Фіткевича. Той характерний для себе манері вирішив взяти гру на себе. Не спрацювало. Как спокойно Хишам достает этот мяч. Вот.
Вот как надо себя вести, когда волнительный момент. Мастер-класс по спокойствию от Афара, Хишам. Свидерский блокується скидку, Овсяник. Ну, Космачий готовий до стику із Васильюком був, але Микола не пішов в боротьбу. Класний розіграш, але от останнього якогось акорду переполову не вистачало. Петкевич. Один проти трьох, і зрештою м'яч у нього все забирають. Омельчик. Да, і подізмотати теж вирішили. Матюша, Свидерський. Ні, зачепитись не вдається. Незбіжність шукає підходи до борі супер. Свидерський наважується на удар. Аут на користь Малини. По м'ячу. Свидерський. Чуть назад на Матюшу. Матюша в касание на Омельченка. Іван там не достает немного мяч. Хишам. Просто на сохранение сейчас играет. И так, я бы сказал, выманивая понемногу на себя оппонентов. Ну и вот так и выход доводится. Пробовать Хишаму. Зоната, мабуть, жорстка передача, але могло і спрацювати. Шам через центр. Орлов пробиває. Після рикошету м'яч іде на кутовий. Настоящая поддержка сегодня присутствует у неизбежности. Мало того, она всегда есть, но сегодня она активна. Да, сегодня напрочуд активна. Сегодня она удвоилась в виде дизайн фасада и былых болельщиков, которые стабильно продолжали болеть за свою команду. Одиннадцать минут встречи команды сыграли. Я лишь смогу сказать, что удается сушить игру сейчас. Манчестеру в своей какой-то манере, вот вперед бегут они, но не дают построить ничего сопернику. Пока что. Надолго ли этого хватит? Не вдається Омельченко зачепитися. І не дивно, передача занадто жорстка. А тут же Олексій якраз повністю своїй владі. І ще один такий буде простріл на дальню. І цього разу не спрацьовує. Якось навіть і не очікувано, мабуть. Чекає, що такі комбінації завершуватиметься гола. Ну, поки у Манчестер, як на мене, не так добре виходить загострювати, як у неізбіжності. Вперед зачепитися, тим не дається Павлюку. Арбітр каже, ні, свистіти не буду. Дуже жорстка боротьба від Орлової. Показує арбітр, що саме Манчестер порушував там правила. Русин на Сичкаря. Водаковський притримав м'яч, але от на ударну позицію не вийшло, а передача не зграбна. Чкар заледве не обікрав. Тут Хішама далеко вперед. Миря вкидає. І, як не дивно, але заробити кутовий вдається. Хлопна Січкаря. Віткевич, центр, але наздогнати цей м'яч Орлову не вдалося. Січкар в розріз передає.
передачу отдавал. Ни Ходаковский, ни Рудышин не готовы к ней. Мыра на Хишама. Афар разрез на Петкевича. Ну и арбитр ставит штрафные. Власне, Афар. І готовий його виконати. Ну, цікаво, який задум у Хишама. Відчувається, що ми для нього відповідаємо. Вирішив пробити. Не сюрприз для ткача. Ну, досить точно Олександр закидає, але далі справа не пішла. Хишам, дальній постріл. Дитячі забавки для голкіпера, неізбежно стоїть. Але ось тим, щоб перейти стрімко в контрнаступ, не склалося. Кавляк. Як пробирається сквозь двох футболістів Кавляк. Але що ж далі? Буде бити. Ну, Кач просто не стоит так пытаться пробить Кача. Ну, очень хорошим на ударах дальних. Видит он зону ударов, не боится их. Всегда тащит. Ну, и поэтому нужно как-то разыгрывать похитрее. Ну, или быть уверенным на все 100%, что ты ударишь настолько неудобно, что это будет гол, если думать. Со стороны организаторства по Манчестеру, я думаю, стоило бы это подкачать Каменчуку. Классно тут Афар. Відіграв одразу ж далі, але там уже виникають певні проблеми. Щоправда, Фіткевич не здається. Да, поки ще стоїть на ногах. Оплески від болівальників, щоправда, до удару у Дмитра вже справа не дійшла. Скидка геть не те, що треба. І тайм-аут беруть Манчестер Юнайтед. Таке враження, що вони стомилися від такої гри, від такого темпу. І неізбежно нав'язує їм футбол, до якого Манчестер не готовий. Хоча, здавалося б, це дуже така атлетична, швидкісна команда, яка і полюбляє багато бігати. Причому впереді нас чекає на самом деле більш цікава гра. І я думаю, що, учитывая то, какой сейчас градус, не факт, що вона буде настільки цікава. Тому що розогріли болельщики. Дополнительно игроков этого матча. А я думаю, вони і так були добряче мотивовані. Але ця підтримка, можливо, і справді комусь підняла настрій. Дала додаткові сили. ЗБК теж смотрить сьогодні за матчем і, наверное, остануться на МБЗ. Роду. Теж возглавить таблицу сьогоднішнього. Ну, або втримає свої місце. Тут от в чому головна інтрига? Дело в тому, що МВЗ возглавить конкретно, якщо виграє. Тому що уйдуть в отрив, а не от Родоса. І їм буде дозволительно оступитися где-то. Кумира. На Хишама. Афар на Овсяника. Свідерсько. Хотілося б, мабуть, однозначно більшого. Я, чесно кажучи, буду дуже здивований, якщо тайм завершиться 0-0. А всі шанси побачити такий рахунок на табло у нас є. І
Ти дерзкий. М'яч у Лексі непоганий за задумом пасу Сіюк. Навіть і впав, але гра продовжується. Мельченко класно підібрав, пробиває рикошет, не налякав Гмирю. Орлов. Хороший проброс. Догоняє м'яч, 22-й номер, а ударі там йому не дасть ніхто особо. Пространства мало. Такі непереконливі дії від Сіюка. Одразу так і почукав голову Миколи, наче що це було? А тут вже і Орлов не встигає на передачу. Власно відкривається Свідерський про удар, але вдається відбухувати. А тут тайм-аут просить неізбіжність, хоча залишається, якщо я не помиляюсь, секунд 30-40 до перерви. Мені щось так подумалося, а чи не заганяють себе неізбіжно з цим таким високим темпом, які хочуть нав'язати суперникам, але виходить, що і самі змушені його постійно тримати, постійно вперед. І це якось позбавляє їх легкости и простору для маневра, коли він потрібен. Есть немножко у меня такое тоже предположение, что порой бегут вперед и не думают о том, что есть свободные зоны, поспокойнее, помедленнее, ну, выждать. Вот не хватает вот этого иногда смены темпа. Потушить. Разогреть. Ну да, разогреть или там увеличить. Або не несподівано якось його. Да, какая же неожиданность будет у нас, если они постоянно давят. Соперник просто зажимается и отбивается каждую секунду. И простосувалось, значит. Да. А темпа и сил физически хватает у Манчестера, чтобы играть вот такой футбол. Поэтому выглядит это немножко не сильно с точки зрения тактической. Квитка, але дуже на вдарах. Ішан далі на Кременчука. Кіта розганяється, б'ється. От зовсім несподівано для всіх, ну до неизбежності так точно. Крайне важний м'яч після тайм-аута забиває Кременчук Нікіта. Передача Хішама Афара. Не припоминає такої організованої і приємної, будь такої підтримки. Це кричалка вже з'явилася. Простая поки що, але кричалка. Нехай там м'яч, Матюша! Все-таки есть нереализация в неизбежности. Три штанги, две штанги, одна перекладина. И сейчас момент у Матюши. Четыре прекрасных момента было, которые нужно как минимум два из них забивать. Да, иначе КПД слишком низкое. Своден с тобой, шкутельгая реализация. И мне кажется, это не через то, что моментов бракує, а... Ну, якась така от... Невпевненість, мабуть, через те, що занадто вже потрібен оцей перший гол. А коли ти хочеш щось занадто, це тисне на тебе, і ти психологічно не можеш розкритися, розслабитися. Просто не дуже вдалий. Мельченко притримує м'яч через центр, Свідерський. Ну і злунає свисток на перерву 1-0 на користь Манчестер Юнайтед.